Волонтерський центр в Народному домі працює з 9 до 6. Наперед запрошую всіх. Хочу розказати за новий, ми так це вже назвали, нове виробництво. Дуже важко десь нам дістати сітку. І ми вийшли до, ну, прийшли до такого висновку, що ми можемо цю сітку робити самі. Нам люди всі приносять нитки такі. Також я прошу, от я показую, які я, щоб ще приносили. І ми самі робимо сітку для наших воїнів. Навіть не можу сказати, що це нитка. Це нам дали люди, які роблять ковбасу. Хоча ми... якщо нитка є, ми любою ниткою стараємося робити. Але якщо є можливість, щоб була отакого, отака нитка. Дуже багато людей, дуже багато хочуть робити, дуже багато допомагають. Волонтерський центр працює у нас практично весь народний дім в людях. Тут плетуть сітки, там ріжуть матеріал. Там ріжуть матеріал від маленьких до старших людей. Дуже велике прохання. Я думала, що нам стане матеріалу замало. Якщо є можливість у людей, будь ласка, приносіть, але темного кольору. Якщо є можливість, то ріжте. Уже приносите такі смужками різані, різаний матеріал. Якщо є нитки, приносьте нитки. Якщо маєте бажання, приходіть, нам все рівно треба. Тому що одні люди відходять, другі приходять, міняються, і все рівно треба основне рук. Тому запрошуємо, щоб ви приходили до нас. Приїхали люди з Шепарівців і нам показали, як рибацьку сітку плести. Труднощів ніяких. Просто треба механічно навчитися запам'ятати крок за кроком. Кожен може навчитися, якщо буде мати бажання допомогти. Така дуже цікава ідея, як виникла хлопцям. Ми так якби організували швейний цех. Це у нас швейний цех. Віталій був засновником цього. Він запропонував, що це потрібно для хлопців, тому що він у нас є воєнний, і він його була ідея така, що треба зробити такі карімати маленькі для сидіння, щоб було зручно нашим воїнам. Хлопці будуть собі їх одівати, і завжди вони будуть їх, ну, буде зручно їм чи присідати, чи навіть спати. Ми закупили, я навіть не знаю, як воно називається, закупили і зразу показую, що при можливості можете нам ще привозити в народний дім. Гумки, це також потрібно. І дівчатка зразу зголосилися шити. Швейні машинки, хто приніс з дому. Працюємо в цеху, працюємо вдома. Кому як зручно, тому що не всі машинки можуть принести, не всі можуть дітей залишити. Хто приходить, даємо заготовки відміряні, хто може заготовки навіть робить вдома, даємо розміри і працюємо. Нам потрібні отакі підложки для встановлення. Чим грубше, тим краще. Ну, тонкі нічого ми також використовуємо, тому що даємо два слої. І тканина. Усіх природних кольорів, бажано всіх природних кольорів. Ну, якщо є трохи світліше, ми її маскуємо все. І резинка. Резиночка від 2 до 5 сантиметрів любих кольорів. Одну фарбують, другу темні кольори прошиваємо готові. Все, працюємо. Та на даний момент треба продукти довготривалого зберігання. Це заводське упакування для захисників Києва і тероборони. Будемо вдячні Коломиянам, якщо будуть приносити в народний дім.